осінь. На вулицях міста вже холодно, темніє все раніше і раніше. З цими явищами до нас прийшли певні обмеження щодо правил безпеки. Деякі люди нехтують їми, саме тому наражають себе на небезпеку. Світловідбиваючі елементи одягу врятують ваше життя на дорозі. Теплий одяг – від захворювань. Вітаміни підвищать ваш імунітет. Якщо больно ставитись до свого здоров'я, то осінь – це дуже яскрава пора року. Адже саме восени і святкуються більшість свят. Навушники у вухах, темний одяг та очі у телефон. Це майже синоніми до слів аварія, ДТП та травма. Осінь – дуже гарна, але не менш небезпечна пора року. Тому не нехтуйте можливості зберегти та укріпити своє здоров'я. Використовуйте усі можливі засоби, щоб уникнути хвороб і травм. А як захищаєте себе саме ви? Дайте декілька порад щодо безпеки восени. Слідує одягатися по погоді і дивитися на температуру не тільки, яка утром, але й буде днем. Тому я би, звісно, посоветувала носити з собою либо шарфик, либо якусь кофту, щоб закривала горло. І, звісно ж, не забувати о вітамінах, о останніх овочах і фруктах, які зараз ще в свободній продажі. Також обов'язково слідуй, щоб ноги були в теплі, да, тому що если промокают ноги, сразу болит горло. Да, носить с собой дождевик, потому что осень такая пора, когда много дождей. Ну, осени ми маємо звертати увагу на наші дороги, бо може бути обледеніння, бути уважними. Ну і коли дощ, повинні дивитися, як дорогу переходити. Одягатися по погоді – це вперше дивитися прогноз погоди, коли виходиш на вулицю. Фізична активність була би полезной. Не ходить под каштанами. Опасно это дело вообще очень. Правила безпеки восени. Світловий день скорочується. Саме час згадати про світловідбиваючі нашивки. Світловідбиваючі елементи повертають промінь світла назад до джерела, тим самим покращуючи видимість пішохода. Низькі нічні температури призводять до утворення криги. Машинам потрібно більше часу, щоб загальмувати. Пам'ятайте правило – спочатку переконалися, що водій зупинився, потім починаєте переходити дорогу. Зміцнюйте імунітет живими вітамінами, які містяться в свіжих овочах і фруктах. Восени ще ретельніше стежте за режимом дня. Постарайтеся краще висипатися. Добре відпочивши і відновлений за ніч організм значно ефективніше бореться з хворобами. А рухайтеся більше, не ховайтеся під ковдрою, краще побороти лінь. Бувайте на природі в погожі дні, надягніть яскравий одяг і прогуляйтеся по осінньому парку. Одягайтеся по погоді. Одяг повинен бути теплим, але тіло при цьому повинно мати можливість дихати. Не відмовляйтеся від шарфа, а ноги і руки тримайте в теплі, щоб кровотік був рівномірним. Уникайте місць скупчення людей і частіше мийте руки. Якими засобами безпеки в темний період часу користуєтесь ви? Ніякими. Ну, взагалі-то не ходжу в темне время. Ну, а якщо потрібно, то є в мене на одязі якісь там полоски світловідбиваючі. Та, пожалуй, фонариком. В темну пору року не хожу по вулиці, тому не пользуюсь ніякими. Як ви підвищуєте свій імунітет восени? Приймаю зачастую деякі вітаміни, які підкращують, та споживаю багато овочів та фруктів. Їмо багато вітамінів. І кладу сину своєму в школу обов'язково яблуки, груші. Це дуже корисно. Пам'ятати про безпеку восени безумовно необхідно. Бо такі прості речі, як елементарне носіння світловідбиваючих предметів та теплих речей, можуть врятувати ваше життя. Багато травм можна отримати в осінню пору. Погода стає дедалі суворою, а це означає, що водіям також важче сидіти за кермом. Особливо небезпечним це є для людей, які нехтують правилами дорожнього руху. Не варто забувати, що осінь – це сезон найрізноманітніших хвороб. Щоб підкріпити свій імунітет, достатньо лише вести здоровий спосіб життя та займатися спортом. Також є непоганим загортування та хороший сон. Піклуйтесь про себе та своє життя.